Богородчанська Лоза, який у нас проходить 5-6 травня цього року, є традиційним, є 13-м щорічним фестивалем. І перший етап, з чого починається фестиваль «Богородчанська Лоза», це безумовно відбір кращих зразків винної продукції, вина, яке виробляється в нас на Закарпатті. Однією з умов фестивалю «Богородчанська Лоза» є те, що у фестивалі беруть участь винороби з різних країн, з різних районів. Це і Угорщина, і Румунія, і Словенія, які будуть представлені, Берегівський район, Іршавський, Мукачівський, всі райони Закарпатської області, але на дегустацію мають право здавати лише винороби, які виробили вино, виготовили на території Виноградівського району. 15-й деловар. Технологія виробництва вина дуже така тісна, і, можливо, всі сорти вина, які тут вирощуються, вони мають право на існування, але треба знати, як їх виготовляти в подальшому. Ми не залишимося без хороших вин, тому що є дуже хороші сорта вина, і наші келихи будуть наповнені дуже хорошими сортами. Приємно, що багато виноробів вийшло вже ті знання, які пов'язані із виробництвом вина, із відповідно впливом на вино через бочку, через роботу самого винороба, через сортовість зон, відходять від купажів. Вони добрі, але спочатку мононапрям, тобто виноград, вино, так? Тому ріст величезний. Це однозначно і незаперечно. Звичайно, нам не потрібно рівнятися на виробників Франції, Італії, навіть Угорщини. Ми доходимо своїми теруарними особливостями, да? Брати треба кращі приклади нового і технологій, і нових агромоментів. Ну, але приємно, що з'явилася ціла категорія і пласт виноробів, які відновлюють знищені насадження, ну, і, власне, формують обличчя Виноградівського району. Як ви вважаєте, чи сприяє саме фестиваль, проведення фестивалю цьому покращенню ситуації з виноробами? Це як тост. Да? Можна просто пити, а фестиваль – це буде тост. Чому ми п'ємо? То зустрічаємося, це момент зібратися виноробом, один з одним хорошого. І безпосередньо узагальнити те, що накопичилося за 365 днів від попереднього. Тобто, ну і люди на фестивалі легше споживають, ніж просто купують, бо знає, що Закарпаття вже може саме себе забезпечувати вином без завезення з інших регіонів України.